Парламент сьогодні схвалив, очевидно, зважене рішення про створення робочої групи на базі двох комітетів, абсолютно професійних людей, які включають саме тих людей, які розуміють, що таке юриспруденція, які розуміють, що таке розслідування резонансних справ. Фракція Народного фронту однозначно зацікавлена в максимально прозорому, але максимально професійному розслідуванню. Це є і особиста позиція прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який звернувся до голови Верховної Ради і до фракції з проханням підтримати таке рішення про те, щоб дати відповіді конкретно по всім звинуваченням, які прозвучали від колишнього глави Держфінінспекції. А ви чули його звіт і чули, скільки там фактів, а скільки там, ну, просто політичних звинувачень. Ну і звісно, що ця робоча група також мала би дослідити і роботу попередніх міністрів деяких і, зокрема, керівників деяких державних підприємств. Тобто йдеться про розслідування фактів зловживань у державному секторі економіки, тому що у нас є теж чимало запитань до роботи, зокрема, міністрів від «Свободи», як і колишнього генпрокурора від партії «Свобода» пана Махніцького, який, як відомо, мав всі можливості і повноваження притягнути винних у розгоні Майдану і інших зловживаннях проти Майдану. І важливо зрозуміти, чому цього не було зроблено Генеральною прокуратурою ні за часів Махніцького, ні за часів Яреми. Тому ми однозначно підтримуємо також і звіт генпрокурора Шокіна, що він робить у цьому напрямку. Нагадую, що ТСК, йдеться про спеціальні комісії, куди відправляють своїх людей фракції. Це політичний інструмент, тому що фракції відправляють туди тих, хто голосніше кричить, а не тих, хто має досвід розуміння ситуації. Робоча група – значно більш зважена ситуація, оскільки безпосередньо розглядом документів і наданих свідчень будуть займатися професіоналами, які є в комітетах, які обрала Верховна Рада України. Саме прем'єр-міністр своїм впливом надає всі важливі докази і створює відкриті умови для розслідування, яке буде забезпечувати ця робоча група. І я сподіваюся, що злагоджена робота і уряду, і на очолі з прем'єр-міністром, і професіоналів в складі робочої групи допоможе суспільству зрозуміти, що ті обвинувачення, які Гордієнком було висловлені, це є маячня і безмістовний обвинувачення. І саме робота цієї групи докаже, що ті, хто повинні відповідати, вони будуть відповідати без купюр, без належності до будь-якої політичної сили. Від будь-якої сили призначений чиновник, якщо він краде кошти з держбюджету, він обов'язково буде покараний і нести покарання в місцях для цього призначених. Дякую.